У Верховній Раді планують зареєструвати законопроєкт про легалізацію порнографії. Наразі зберігання або розповсюдження світлин та відео з полуничкою, навіть особистих, є кримінальним злочином. Тема порнографії – одна з найбільш табуйованих в нашому суспільстві. Незважаючи на це, українці продовжують заробляти на виробництві порнографії, навіть використовують контент для збору коштів для Збройних сил України. Тож, що пропонують депутати та які наслідки легалізації – далі у сюжеті. Парламентарі розпочали збирати підписи під законопроєктом про декриміналізацію порнографічного контенту. Документ планують зареєструвати вже незабаром. Про це повідомив депутат від фракції «Голос» Ярослав Желізняк. Він закликав нардепів розвантажити правоохоронні органи від контрольних закупівель у вебкам-модели. Подання документу обумовлено тим, що торік петиція із закликом легалізувати еротику та порно на території України набрала необхідні 25 тисяч підписів на сайті Офісу Президента. Законопроєктом пропонують переглянути дію двох статей Кримінального кодексу – 301, яка стосується ввезення, виробництва та поширення порнографії, та 302 – організація міст розпусти. Статтю 301 пропонують викласти у новій редакції, яка передбачатиме покарання лише за поширення порнографічного контенту без згоди особи, яка у ньому зображена, або за поширення порнографії серед неповнолітніх. В Україні ж, за даними звітів Офісу Генпрокуратури, спостерігається хвилеподібний характер кримінальних справ щодо виготовлення дорослого контенту. Єдиним способом на сьогодні довести кримінальну відповідальність за статтею розповсюдження порнографії через мережу інтернет є лише контрольна закупка самого продукту, розказує керуючий адвокатським бюро Андрій Глазков. У нас дуже багато діє в Україні так званих вебкам-студій, тобто це коли в одному приміщенні збирають жінок, хлопців, які там через мережу інтернет розповсюджують знімки частин свого тіла, в тому числі геніталій, і за це, в принципі, отримуючи кошти, грошові кошти. Дисонанс. В даному випадку це питання необхідно врегулювати на законному рівні, для того, щоб надати можливість, скажімо так, знайти золоту середину. Тому що відразу відкрити цей ящик Пандори, це може призвести до несподіваних наслідків, в тому числі і в суспільстві. У мене є особисто декілька справ впроваджені з приводу порностудії, ті самі вебкам-моделі. Вони закінчуються на стадії обшуків. Тобто провели обшуки, вилучили майно і все. Через 2 роки скасували ухвалу про накладення арешту, закрили кримінальне провадження. Якщо брати конкретно моїх клієнтів, то це від 5 до 8 років. Так, там немає дитячої порнографії, тобто це, як правило, це дорослі дівчата, тобто це від 20 років і більше. Відповідно, які там розуміють, що вони роблять. Українські суди у вироках щодо порнографії посилаються на Міжнародну конвенцію про запобігання обороту порнографічних видань. Відповідно договору, країни-підписанти погоджувалися запроваджувати кримінальну відповідальність за виготовлення, зберігання, поширення, публічне виставлення чи рекламування порнографії. У більшості країн ЄС, Угорщині, Німеччині, Греції, Данії, Ірландії та інших порнографія легалізована. Валерія, українка, 3 роки мешкала в Німеччині. Дівчина поділилась своєю думкою щодо контенту з полуничкою. Я лично за легалізацию порнографии. Я вижу позитивный отзыв у общества. Мне, например, нравятся порноресурсы. Вот, на какие-то сайты, как Pornhub и OnlyFans, понятное дело, мы заходим со своим партнером, иногда это, да, это поднимает сексуальную жизнь, как бы, и разнообразно, делает ее более разнообразной. Для Украины, я считаю, это будет только плюсом, это и налоги, и рабочие места, ну, давайте начнем с того, что, в принципе, у нас это, как бы, все равно где-то есть. Но это все скрывается. Проте працівники порноіндустрії не отримають захмарних гонорарів. Зйомка 30-хвилинного ролика може забрати цілий день. Початківці отримують за роботу у кадрі від 400 євро на місяць, а впізнавані – від 2,5 тисяч євро. А от щоб подивитися дорослий контент преміум-якості на найбільшому порнографічному хабі, мережі, треба заплатити від $15 США за місяць. Зйомки в порно, ну, це як ті самі зйомки в любому будь-якому іншому фільмі, просто інтимного характеру. Там потрібно мати такі ж самі акторські вміння, там
працювати на камеру. Потрібно пройти тести спеціальні, там сифіліс, гонорея, ВІЛ, СНІД і так далі. Є такий комплексний тест, він спеціально, скажімо так, зроблений іменно для тих людей, які знімають. Вітчизняне виробництво порноконтенту не пасе задніх. У Кропивницькому 2 роки тому припинили діяльність порностудії, де виготовляли та збували через мережу інтернет відеоматеріали порнографічного характеру. Проведено низку санкціонованих обшуків, вилучено комп'ютери, фото та відеотехніку, пристосування для задоволення сексуальних потреб. А от що думають містяни щодо легалізації порнографії, дізнавались просто неба. Боже, сохрани! Я не планую легалізувати. Я проти. Ну, тому що я вважаю це аморально. Хоча це робота також, для когось це робота. Я не бачу в цьому змісту, в гей-парадах, в порноіндустрії. Якщо для когось це засіб існування або засіб розслаблення. Ну, а хто там буде участвувати? Діти? Для того, щоб заробити гроші, для того, щоб не навчатися. Там же ж не видно по відео, скільки дитині років. Вона може виглядати там на 25, а їй буде тільки 17. Може бути таке? Може. Звісно, проти. А воно що, не легалізоване? Ні. Проти, бо це використання жінок, це дуже знецінюються жіночі права, чоловічі права, в принципі, також. Чоловічі порно можна. Я читаю, там є ограничення, там їх 3 або 4. Угу. От якщо з цими ограниченнями, то я не проти. Тим більше возраст дозволяє. Попри кримінальні переслідування та численні випадки засудження за поширення порнографії, Україна є частиною глобального порноринку і на боці попиту, і на боці пропозиції. У 2022 році Україна була 15-ю у світі за обсягом спожитого порнотрафіку на одному з найбільших порносайтів. Декриміналізація порнографії дозволить економити бюджетні кошти, адже на доведення провини людей за 301 статтею Кримінального кодексу правоохоронці витрачають чимало часу та зусиль. Криміналізація порнографії також може підвищувати зайнятість, достатньо мати веб-камеру та доступ до інтернету. Крім споживання порно, українці активно його створюють, ба більше, вони навчилися конвертувати контент для дорослих на підтримку Збройних сил. 8 березня 2022 року дві користувачки платформи OnlyFans заснували рух TerOnlyFans. Учасниці та учасники руху обмінюють пожертви, здійснені на рахунки однієї з благодійних організацій, на інтимні фотографії. На початку серпня таким чином вдалося зібрати близько 32 мільйонів гривень. Олексій Меркулов, Юрій Коропалов, CBN.